поки я вже традиційно пропоную вам першими знайомитись зі свіжими випусками програми, підписуючись на YouTube-канал 12-го. Минулого тижня волинські випускники остаточно розпрощалися зі шкільним життям. Зрозуміло, що в умовах воєнного часу більшості було не до гучних святкувань. Більше того, деякі випускники на гроші, які планували витратити на відзначення першого, по суті, фініш-старту, вирішили закупити щось необхідне для Збройних сил України. Прецеденти були помічені у Володимирі, у Луцьку, в Іваничах, у Боратині, на Маневичині і в інших громадах Волині. Але відмова від святкувань – це не про наступних випускників. Під волання Олега Вінника «Здравствуй, невеста, здравствуй, красивая, пусть твоя доля буде щаслівая» захмелілі сошичненські випускники витанцьовували у святковому вбранні, що є сили. Якщо ви зараз вже у пориві праведного гніву зібрались спустити всіх собак на директорку, то, скажу я вам, притримайте коней. На відміну від директорки Іваничівського ліцею, котра наказала замалювати патріотичний малюнок випускників, директорка Сошичненської школи Маріана Журавель зовсім навіть навпаки, сама хотіла достукатись до свідомості вчорашніх школярів і насамперед їхніх батьків. Та після повномасштабного вторгнення рашистів замість гучного випускного пропонувала витратити кошти на допомогу ЗСУ, а ще пропонувала купити саджанці і на згадку про себе посадити алею миру. Алею випускники таки посадили, а ще зібрали 14 тисяч гривень на Збройні Сили України. Молодці, скажуть деякі з вас, та додадуть. І чого ви до них вчепилися? Гроші ж перерахували і алейку посадили. Можуть собі дозволити? Та таки так, але насамперед навіть не про дітей. Молодо, зелено. Зрозуміло, що свято організовували батьки, а народна мудрість каже, яка хата такий тин, який батько такий син. От чим вони думали? У дітей раз у житті випускний буває, тому мали право відсвяткувати, скажете ви. А я погоджуюсь. Так, але святкування, вони ж різними бувають. І влаштовувати гопця-дриця, гопця-ця на п'ятий місяць повномасштабної війни, коли напередодні на Волинь привезли тіла ще 4 захисників, це, шановні, не про право, це про совість. І від того справді матюкатись хочеться.